На маршруті національного значення Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ – Львів відновлюють дорогу в межах програми «Велике будівництво». Зараз підрядна організація завершує ремонт автошляху на Рахівщині у СМТ «Великий Бичків». Як зауважують у службі автомобільних доріг, тут облаштовують бордюри, тротуари та наносять горизонтальну розмітку. До цього в населеному пункті вже виконали комплекс ремонтних робіт, зокрема провели розпушення дорожнього полотна, регенерацію дорожньої основи методом холодного ресайклінгу та влаштували два шари асфальтобетону.